Троє мешканців Луганщини підірвались на ворожій розтяжці у Новоайдарському районі. Поранених доправили у військовий шпиталь, повідомили в обласній адміністрації. За добу пораненої трьох військових окупанти обстрілювали позиції бійців півсотні разів. Сьогодні на світанку з важких мінометів били по Новолуганському. З нуля годин сьогоднішнього дня вже нараховано майже 10 епізодів застосування бойовиками зброї, зокрема і забороненою. Так, поблизу Новотроїцького противник одразу після опівночі бив з артилерійських систем калібру 122 мм, 120 мм мінометів та озброєння БМП.